Нещодавно відомий інсайдер Том Гендерсон розкрив деякі відомості про очікувану Far Cry 7, яку розробляє студія Ubisoft Montreal. Гендерсон наголосив, що проект перебуває на початковій стадії розробки і використовує рушій Snowdrop. Загалом до цього було відомо, що гра змінить свою концепцію, проте в яку сторону ніхто не знав. Адже зміна сеттингу та мінімальні геймплейні відмінності в серії – це не революція, а світ не стоїть на місці. І якщо ви, як і я, ненароком подумали про повернення до витоків чи акцент на сюжетній складовій, здається, я вас розчарую. Вітаю, піпли! Сьогодні ми поговоримо про останні інсайди стосовно нової частини Far Cry, а також що таке до біса той Assassin's Creed Mirage зі своїми витоками, а також інші проєкти, які от-от побачать світ. Тисніть вподобайку та підписку. Дякую усім людям, які підтримують існування каналу, а ще в описі Telegram. Буду радий вас там бачити. Починаємо. Отже, що чекати від Far Cry? Згідно з нещодавною інформацією від Тома Гендерсона, майбутній Far Cry 7 буде абсолютно нелінійний. Звучить непогано, але є нюанс. Було сказано, що сюжет гри обертається навколо багатої сім'ї, яку викрала група змовників, що зараз називаються Сини Істини. Це вже не досить новітньо, але щоб виконати основну місію, а саме врятувати свою сім'ю, гравцеві буде надано таймер на 72 ігрові години або 24 години в реальному житті, себто доба. Проте час не буде спливати, коли головний герой перебуватиме у так званому сховищі, що говорить нам про можливість певного планування виходів, під час яких і буде згорати той самий наданий грою час. Ви ж хотіли новий Far Cry? Також Том згадує про наступні аспекти, що мають бути представлені у грі. Саме у процесі виконання місій гравцеві доведеться допитувати ворогів, щоб просувати сюжет. Проте не всі вороги будуть поступливими. Перші розкажуть правду, другі вирішать збрехати, треті вважатимуть за краще відмовчатися, а четверті взагалі спробують втекти. Варіативність. Гравець зможе брати заручників, а рішення, що з ними робити, залишиться за гравцем. Які саме рішення не уточнюються, проте теж швидше за все буде пов'язано з інформацією або грошима. Повністю нелінійний сюжет передбачає, що гравець має бути обережним з порятунком членів сім'ї, оскільки неправильні рішення можуть призвести до їхньої загибелі. Так, всіх і відразу врятувати буде нелегкою задачею. Кожне прийняте рішення ж головного героя вплине на розвиток подальших подій. Ну, куди ж без цього. Том Гендерсон також стверджує, що Far Cry 7 планують випустити аж восени 2025 року. Але хто пам'ятає про бажання юбіків в онлайн, радійте, адже Ubisoft наразі працює над ще одним мультиплеєрним проєктом у рамках серії Far Cry. І зізнатися, подібне рішення від компанії було більш вірогідне, ніж в якісний продуманий сюжет з лором та насиченим світом, а не гріндом. Але це відверто і здивувало. Та повернімося до 7-ї частини. Справа в тім, що з вище описаного нас чекає новий вид соус-лайку від Ubisoft у відомому всесвіті. І це дуже цікаве рішення. Справа в тім, що я не лютий фанат грінду і не лютий фанат повтори 100 разів, щоб виграти. Так, соус-лайки дають відчуття перемоги, якщо це хороші соус-лайки, але не забуваймо, що перед нами маленька інді-студія, за якою стоїть гіймо, і, певно, стоятиме ще довго. А подібне направлення говорить нам, що варто очікувати плюс-мінус одинакового геймплею на одинакових локаціях з концепцією повтору для проходження на 100%. Ну не це я чекав від Far Cry. Утім, Ubisoft. Я розумію, що захалтурити з якістю та масштабом, при цьому лишивши ті самі 60 плюс годин для повного проходження, просто на повторі для галочки в 100%, це круто, геніально і все таке. Але де до біса якісний Far Cry після цього? Йдемо далі. Джейсон Шрайер з Bloomberg теж висловив думку, що фанатам слід очікувати значних змін у 7-й грі серії. Проте яких змін? Під час своєї участі в подкасті Triple Click, де він виступає співведучим, Шрайер заявив: "Виходячи з моїх джерел, розробники мають наміри рішуче змінити напрямок серії Far Cry після Far Cry 6. І вірно, франшиза не зазнавала істотних модифікацій у своїй формулі з моменту випуску ще Far Cry 3, який приніс популярність як таку. Я сподівався, що переосмислення може торкнутися ігрового процесу, який також залишився практично незмінним з часів третьої частини, глибокої сюжетної історії, яка дуже напрошується, якої ми теж так і не бачимо вже роками від серії. Але серйозно, 24 години реального часу, після яких розпочне все заново, в тій студії сидять генії. Є
єдиний плюс з усіх приколдесів компанії – експерименти. Експерименти – це добре, та чи не закопають вони серії взагалі – під питанням. Проте з іншої сторони не питання, адже фанбаза ігор досить велика і компанія може собі це дозволити. Та ось яскравий приклад того, що компанія сама не розуміє, чого хоче, майбутній Assassin's Creed Mirage, бо загнавши серію RPG по самі дзвіночки, Ubisoftу не лишається нічого, як кричати усім довкола «витоки». Ми ще поговоримо про так звані витоки Асасину і чи настільки вони ті справжні витоки, але спершу давайте закінчимо з Far Cry, бо, як я сказав, за даними Гендерсона, наразі перебувають у розробці кілька проєктів, пов'язаних із серією Far Cry. Far Cry 7, який тимчасово позначається як Project Blackbird, і багатокористувацька гра Far Cry з кодовою назвою Project Maverick, розробляється Ubisoft Toronto. Цікаво відзначити, що ці проєкти спочатку були задумані як одна гра під керівництвом колишнього продюсера Far Cry Дена Хея, але після його виходу з Blizzard Ubisoft прийняла рішення розділити Far Cry на два проєкти. Знову ж таки, за словами Гендерсона, Far Cry Online являє собою шутер з елементами евакуації, аналогічними стилю чи то Hunt, чи то Arms DayZ або ж руснявого Таркова. Якщо хтось знає кращі аналоги, напишіть. Коротше, теж з постійною смертю персонажа, перебирання інвентаря, виконанням контрактів та іншими характерними особливостями цього жанру. Він також стверджує, що події гри розгортаються в Алясці. Про сеттинг Far Cry 7 Гендерсон знає менше, але з огляду на спільне походження з багатокористувацькою грою Far Cry, він припускає, що дія також може розгортатися в Алясці. Не здивуйся, якщо це загалом один світ, текстури, анімації і так далі, лише одна гра буде продаватися з типу сюжетом і спасінням сім'ї за добу, а друга виявиться онлайн-доручильною з донатом. З хорошого, ще у 2015 році Ubisoft цікавилася думкою фанатів щодо можливої локації для майбутніх ігор серії Far Cry, і серед варіантів фігурувала Аляска, тож, можливо, час настав. Поки що можна ставитися до цієї інформації з деякою часткою скепсису, але знаючи Ubisoft, правди тут більше, ніж брехні. Наступна частина серії, яка теж викликає питання. Справа в тім, що не пропонуючи якийсь абсолютно новий сеттинг, як це було до цього останні роки, Ubisoft змогли зацікавити кожного, хто знає серію. Адже, як і у випадку з Far Cry 3, найкращі часи серії були серед місць заснування Ордену, ну і загалом подібного геймплею, як в Італії, Венеції, усіма коханого Еціо. Міраж – це своєрідна данина першій Assassin's Creed і класичному геймплею притаманному серії. З акцентом на прихованому проходженні, соціальному стелсі, паркурі та продуманих вбивствах. Навіть обране місце дії гри багато в чому нагадує першу Assassin's Creed. У певному сенсі це подарунок для шанувальників, які відзначають 15-річчя франшизи. Але важливо відзначити, що Assassin's Creed Mirage вважається винятком, хоча Ubisoft водночас підтверджує свої наміри створювати незвичні ігри в рамках проєкту Assassin's Creed Infinity. Тож впевнений, все залежить від успіху. Звичайно, сенсу обговорювати всі нюанси немає, адже реліз запланований вже на 5 жовтня, і тоді стане зрозуміло, де правда в словах компанії. Та все ж трохи розповім для тих, хто в танку. Гра розпочнеться 852 року в Багдаді, де 17-річний Басім промишляє дрібним злодійством. За ним стежить майстер-асасин Рошан, яка в складній ситуації вирішує врятувати вмілого злодюжку і забирає його ще в споруджувану фортецю Аламут для навчання майстерності незримих. Басім поділяє ідеологію братства про свободу. Аламут – це база майбутніх асасинів. У грі розробники через неї віддають данину поваги Масіафу з Assassin's Creed 1. Рошан виступатиме як наставник для Басіма і буде присутня у сюжеті від самого початку до самого кінця. Основна частина подій Міражі розгортається у 861 році, коли Басіму вже 26 років, а Рошану близько 50. І до подій Вальгали залишається ще 20 років. В ігровому процесі акцент робиться на відтворенні особливостей саме перших частин серії – стелсу та паркуру. Тепер Басим не головний герой блокбастеру, тому відкриті сутички не для нього. Натомість різноманітні гаджети, як от димові бомби, метальні ножі, дротики, міни, шумові приманки, спритність, постійний паркур – це інша справа. Однією з особливостей геймплею, яка викликала дуже багато критики, буде механіка Mark and Execute, аналогічна з Splinter Cell. В ній гравець зможе маркувати кілька цілей поблизу у режимі стелсу і потім, натиснувши кнопку, виконає ефектну послідовність вбивств.
ефектно, але все ж занадто казуально. Проте нічого, це баги анімуса. Крім того, великі місії з усунення цілей матимуть структуру схожу з Assassin's Creed Unity, і це насправді теж питання. Загалом багато де розробники орієнтувалися на Unity. У гравця буде певна зона дії, в якій він зможе використовувати різні методи для знищення ключових цілей. В сюжеті ми побачимо ключовий момент для Ордеру Незримих, що призведе до змін їхнього остаточного перетворення на асасинів. Цей процес завершиться приблизно через 100 років після подій гри. Однак загалом розробники не мають наміру розкривати деталі сюжету, вказуючи, що гравцям належить дізнатися багато чого самим під час проходження. Ну то й не дивно. Краще трейлер з захватом аванпосту подивіться. Орден Древніх також перебуває на останньому етапі свого існування, і багдадський осередок є одним з останніх у світі. Тож сам орден починає поступово перетворюватися на тамплієрів. На словах, як завжди, добре, проте не забуваймо, що за реалізацією стоїть Ubisoft, і я щиро сподіваюся, що в них вийде зробити насичену історію. До того ж, тривалість основного сюжету дійсно всього 15-20 годин. Щоправда, якість наповнення викликає питання, адже колосальної довіри до студії немає. Що стосується самого міста Багдада, його розміри також ближче до Assassin's Creed Unity. У його центрі розташоване кругле місто Аль-Мансура, також відоме як місто світів, де проживає вище суспільство. Навколо нього простягається більш традиційна міська зона, кожен район якої має своє призначення – наукове, промислове, військове тощо. Обіцяють, що Багдад буде живим містом, яке ніколи не засинає, з постійним потоком людей та реакцій на дії гравця. Підтвердиться все вище описане чи ні, ми дізнаємося зовсім скоро, але оцінюючи трейлери, на жаль, я бачу плюс-мінус дефолтні анімації паркуру, сайди розкидані по місту та захват аванпостів. Що не будучи доповнене хорошою сюжетною лінією, потоне в одноманітності серії, адже це було вже. Самі ж Ubisoft оцінюють Assassin's Creed Mirage як симбіоз двох значущих ігор у серії. Вони беруть атмосферу і загальне враження від першої Assassin's Creed, а також масштаби міста, натовпи на вулицях і структуру місій з вбивств схожу на Assassin's Creed Unity. Проте все це має працювати на основі технології, використаної в Assassin's Creed Valhalla. І третя частина відео – це декілька інсайдів, що стосуються інших проєктів Ubisoft. Avatar Frontiers of Pandora – гра, яка, мабуть, викликає ще більше питань, ніж Assassin's Creed та Far Cry разом взяті. Зараз ви зрозумієте чому. Той самий інсайдер Том Гендерсон поділився деталями і Аватару. Отже, ігрова карта різноманітна і включає в себе безліч різних біомів. Деякі зони залишаться недослідженими і покриті туманом війни. Але їх можна буде розблокувати, уявляєте як, захоплюючи аванпости. Для переміщення світом фанати можуть використовувати екранів. Під час польотів на хижаках гравцям буде доступний вид від третьої особи. А ще гравці отримують можливість кастомізувати своє спорядження і використовувати емоції в грі. Пофарбуй свого екрана за $10. Avatar Frontiers of Pandora міститиме й такі характерні для ігор Ubisoft функції, як от швидке переміщення, колесо зброї, крафт їжі та спорядження і багато іншого. Також буде присутній путівник мисливця, в якому буде інфа про дику природу Пандори. Дата виходу гри призначена на 7 грудня 2023 року. Не так довго й лишилося. На ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S. Так, це Ubisoft з аванпостами в новому сеттингу. Тепер це Пандора. Іноді здається, що експериментуючи, вони не можуть втриматися і продовжують клепати аванпости. Цікаво побачити більше про гру, бо те, що трейлери виглядають епічно, абсолютно нічого не підтверджує в плані якості контенту, яким буде наповнена гра. Проект, що розробляється понад 4 роки, не являється величезною рольовухою на 300 годин, проте дуже потребує спідер через великі відстані, який з усіх сил відповідатиме канонам Всесвіту, але не надихався Star Wars. При цьому в інтерв'ю Game Informer режисер Star Wars Outlaws Навід Хаварі наголосив, що їхня команда активно працює над створенням історії, яка залишається вірною Всесвіту Зоряних воєн. Однак при цьому вона також розповідає свою унікальну розповідь. Ухвалення рішення у грі має таке ж важливе значення, як і відданість вихідному матеріалу.
Але в цій частині відео мова більше не про Star Wars чи Аватар, а про підрозділ, який їх розробляє. Компанія Massive Entertainment була заснована в 1997 році, але тільки в 2008 її команда приєдналася до Ubisoft. На той момент у компанії налічувалося близько 130 розробників. Віднедавна ж Ubisoft виділила значні ресурси для розширення цієї компанії. Для чого? Тому що наразі Massive Entertainment завершує розробку тих самих Avatar Frontiers of Pandora і Star Wars Outlaws. І на днях було підтверджено, що вони вже почали роботу над The Division 3. Ubisoft веде розробку 3 великих проєктів, використовуючи Massive Entertainment. Це 750 розробників на даний момент. Massive Entertainment тепер являє собою потужну AAA-студію для Ubisoft, і це першочергова причина, чому побачити новий Аватар, Star Wars чи продовження The Division буде цікаво. Бо команда інша, а керівництво те саме. На цьому в мене все. Буде цікаво почитати ваші думки стосовно компанії ігор, нововведень і витоків, а також підходу до розробки загалом. Тисніть подобайку та підписку з дзвіночком, за можливістю підтримайте спонсорством на Патреоні або разовим донатом. Також доєднуйтеся до Телеграму. Бережіть себе і побачимось!